важко, крутить можна, хліб буде. Якщо, не дай Бог, голодовки, млини є, зерно буде, будемо молоті, будемо пекти. Наталія Остименко вперше спробувала користуватися ручним млином. Говорить, що ніколи не бачила такий механізм вживу, тому цікаво було спробувати попрацювати на ньому. Унікальну реконструкцію млина 19 століття до Чернігова привезли з Батурина, аби містяни ознайомились із давніми традиціями гетьманської столиці. Млин складається із жорен, а жорна – це серце млина. Млин належав козацькій родині Мохни, і ось ми можемо його крутити. І дуже проста ця конструкція, але ми бачимо результат, ми бачимо борошно, ми його разів три перемелюємо і отримуємо потім вже таке біле борошно і печем хліб випікаємо. Також ми випікаємо короваї. Козацька родина Миколи Мохни проживала в Батурині до початку ХХ століття. Саме ця родина та її побут стали прототипами під час створення козацького двору на території заповіднику «Гетьманська столиця». Музей знаходиться в реальній хаті 19 століття і є своєрідною реконструкцією побуту наших пращурів. У нас хустки з вибійкою і ми їх зав'язуємо так, як зав'язували ще наші бабусі. Ось ви можете побачити приклад на мені. Ми привезли також пікну діжу, який ми виготовляємо закваску з відвару шишок хмелю з додаванням меду. Також ми привезли ще з собою кочерги, адже в нас на вечорницях така гра, як на кочергах танцювали. Як зазначає Надія Прокупенко, цими експонатами в музеї користуються і дотепер. А найголовніше те, що в них наша історія.